Доброго дня. Віктор Кривенко, Народний рух України. Ми провели фінансову децентралізацію і значно збільшили фінансування на місцях. І тепер до звичайного переліку, те, що грабує зазвичай місцева влада, це земля, ще додалися і кошти. В Одесі, ви бачили, 175 мільйонів купили приміщення заводу «Краян». По моїй заяві НАБУ почало розслідування, зараз йде суд в Одесі. Ми бачимо, як судді в день по 1000 сторінок розглядають, щоб тільки Труханова вивести під можливого розслідування цієї справи і розгляду її в антикорупційному суді, який треба створити, і чомусь затримується його створення. Ми бачимо, як ті ж в Одесі за 5 мільйонів гривень купили начебто австралійські лавочки, насправді лавочки російського виробництва, і їхня вартість 700 тисяч, 4-3 мільйони переплатили. В Полтаві за 4 мільйони купили два сміттєвоза, коли сусідня область, населений пункт, придбав аналогічний, абсолютно аналогічний, за 2800. Тобто 2,4 мільйона вкрали в Полтаві, і потім там керівник місцевого БПП Матковський ще з кимось презентували і хвалилися, які ж вони молодці, що вони за 4 мільйони купили два сміттєвоза, переплативши по 1 200 000 на кожного. Ми бачимо, що відбувається в Василькові, бачимо, що відбувається в Ірпіні. Генеральний прокурор говорив більше року тому, що він приїде і розбереться, що там страшна корупція, порушили кримінальні справи десятками. І чим все закінчилося? Міський голова став служити владі, пообіцяв і гарантував на виборах результат високий, і все заглохло. Але продовжується розкрадання. Продовжується розкрадання ірпінської землі. 2000 дітей ходять в школу, в садочок не в Ірпіні, тому що немає соціальної інфраструктури. Зараз вони затвердили в злочинний спосіб генеральний план. І я прошу голову ірпінських рухівців Марію Славську до слова, щоб вона розповіла, як це все відбувалося і які наслідки будуть далі. Прошу. Доброго дня, шановне панство. Сьогодні я хочу зазначити, що Ірпінь це місто було раніше рекреаційним, зараз це просто будівельний майданчик, який займається тільки тим, що задовільняє апетити місцевих забудовників, які є в більшості присутніми в якості депутатів в місцевій раді, які ставлять собі за мету, якою омога більше земель забрати собі під забудови багатоповерхові. Дійсно, місто шалено забудовується, і останні такі найгучніші, найскандальніші події, які відбулися в місті напередодні новорічних свят, це прийняття скандального генерального плану, оновленого в місті Ірпінь, мета якого, по-перше, забрати додаткові території, тобто збільшення незаконне території міста Ірпінь, по-друге, узаконити все незаконне будівництво, яке відбувалося протягом останніх 4 років, а по-третє, роздерибанити Ірпінь і далі, щоб забудовувалися ділянки, які мали би бути рекреаційними і стратегічно важливими з екологічної точки зору, такі як пойма, наприклад. Нагадаю трошки хронологію подій. Спочатку відбулися фейкові громадські слухання, які просто з цілою низкою порушень відбулися. Їх би мала би організовувати міська рада, але по факту проводив колишній керівник міста, колишній очільник міста пан Володимир Карплюк, який абсолютно не мав ніяких повноважень цього робити, тому що він подав у відставку і вже давно не являється мером міста. По-друге, не були люди повідомлені про те, що, тобто, громадяни міста не знали, що буде відбуватися громадські слухання, їх про це не повідомили, про це місто дізналося на сайті міської ради буквально напередодні. Громадські слухання відбулися 30 листопада, а люди про це дізналися 29-го в 10-й вечора, де пропонувалося сісти в машину часу і подати до 26-го числа всі свої скарги, пропозиції і так далі. Що відбувалося далі? Далі відбулося прийняття генерального плану на міській сесії. Я там особисто була, і нам довелося брати штурмом мерію для того, щоб просто фізично туди потрапити. Те саме відбувалося, по суті, і на громадських слуханнях. Тобто заздалегідь за декілька годин до початку що громадських слухань, і так само і засідання депутатів були заведені в зал, повна зала була представників, працівників комунальних підприємств, студентів, робітників освітньої сфери і представників партії «Нові обличчя». Більш того, на
міській сесії було присутні більше 100 тітушок, які просто фізично перешкоджали. Були присутні два депутати Верховної Ради, Дмитро Лінько і Павло Кишкар, яким всіляко перешкоджали. Фізично їх штовхали, їм погрожували, і вони фізично не могли протиснутися, не дали можливості виступити на трибуні. Проголосували за генплан, який абсолютно, тобто навіть не було жодної інформації, що за генплан, ніяких експертиз, ні заключень екологів, тобто абсолютно нічого не було відомо громадськості. Я хочу передати слово пані Надії Коломиць, яка є також рухівкою, яка розповість про це трошки детальніше. Дякую. Я ще хочу доповнити, що із усіх документів, які зараз громадськість може побачити, це тільки план на сайті міської ради, тобто план, який змінювався вже декілька разів. Останнє оновлення, хоча голосування відбулося 19 грудня, останнє оновлення було 25 грудня. Тобто існує як мінімум 5 планів, які були і на фейсбук-сторінки Карплюка, які показували виконуючи обов'язки по ПСУ і тому подібне. Тобто карти просто маніпулюють і тусують. І інші документи, які є, і навіть це не документ, це просто інформаційна довідка, з якою теж стався нещодавно кур'йоз. Тобто Ірпінь назвали містом-портом, містом-очаком, який має вихід там до лиману і до морського узбережжя. От. Потім цю скандальну довідку прибрали, але все-таки, як кажуть, осадочок залишився. От. І в новій вже довідки вказали, що в Ірпіні недостача рекреаційних ресурсів. Тобто Ірпінь з зеленого міста завдяки тотальній забудові за 3 роки мерства Карплюка перетворився просто в місто багатотипових верхівок. Із 14 метрів, що положено по нормам на громадянина зелених насаджень, в Ірпіні є всього 6. Тобто всього лише 44% ми забезпечені зеленим насадженням. Де ж те місто? Місто парків. От. Я хочу продовжити щодо оновленого генплану, наприклад. Тобто ним узаконюється незаконна забудова. І якщо в генплані тільки планується, оновлений, який вже прийнятий, тільки планується ця забудова, насправді вона вже є і продається на Луні. А генплан просто її узаконює. Так само в генплані зникли приватні ділянки місцевих мешканців. В кадастрових картах є, а на оновленому плані їх немає. Чому? Тому що ці земельні ділянки, вони являються присадибною забудовою. І от в цих місцях неможливо зводити багатоповерхівки, які зараз вже зводяться. Тому що згідно оновленим ДБН від 1 вересня 2018 року не можна зводити багатоповерхівки в місцях присадибної житлової забудови. Далі. В оновленому генплані нарешті обіцяють вирішити проблему зі школами. В Ірпіні на 2000 дітей недостача шкільних місць. Але ці школи будуть за межами Ірпіня, не в межах проживання людей, а за межами. На заплаві річки Ірпінь, де будівництво заборонено, де землі фейково було виведено, штучно було виведено із сільхозподіть і передано на баланс міста, хоча це може зробити тільки Верховна Рада, але яким чином міська рада це змогла зробити. От. Відповідно, школу планують побудувати на території рекреаційної зони, що теж заборонено новими нормами, от, за яку вже громадськість воює близько 3 років. Тобто ми всі знаємо, що ці школи будуть не побудовані. Або будуть побудовані, як зараз будується чергова школа, типу школа на заплаві річки Ірпінь. Уже зводиться 10-й поверх, ясно, що це не буде ніяка школа, а висотка. Ще я хотіла зазначити, що в цьому оновленому генплані ніяк не вирішується проблема з комунальними підприємствами, такими як управління соцзахисту, соцпраці, пожежне депо і тому подібне. Вони навпаки виносяться за межі території міста. Тобто комунальні соціальні підприємства, які мали обслуговувати містян в центрі міста, вони виносяться за межі міста в ліс, який так само цим незаконним генпланом віддається під забудову, а в центрі міста будуть знову ж таки будуватися багатоповерхівки. От. Ще хотіла зазначити, що хоча не була проведена інвентаризація земель, немає земельно-господарського устрою міста Ірпіня, тобто ми не знаємо взагалі фактичних місць меж Ірпіня, зараз оновлений генплан пропонує забудувати і якось благоустроїти, так звано, територію в розмірі 3700 гектарів. Хоча фактичні межі міста всього 1700 гектарів. Тобто оновлений генплан якимось чином приплюсував до Ірпіня 2000 гектарів, і доля яких, скоріш за все, буде просто багатоквартирна забудова. Дякую. 2016 році я почав збір підписів, і ми зібрали 102 підписи за дострокові вибори
в Одесі. До сих пір профільний комітет цю постанову не розглянув. Я звертався до пана Власенка з проханням розглянути, поставити на голосування, більше місяці тому нуль реакції. Зараз теж ми зареєстрували постанову про позачергові вибори міського голови в Ірпіні, міської ради. Те саме у нас по Смілі, там теж катастрофічна проблема з місцевою владою, ми там проводили віче. І понад 1000 смілян одноголосно підтримали це рішення. І знову все впирається в профільний комітет. І коли ми бачимо якісь там баталії між БПП і Батьківщиною, начебто між ними на горі є якісь розбіжності, а внизу ми бачимо абсолютно спільну роботу. Ні Сміла, ні Ірпінь, ні Одеса ми не можемо отримати рішення профільного комітету, щоб винести в зал і побачити, хто підтримує дерибан цих всіх міст, а хто не підтримує. Тому що те шоу, яке створюють в тому ж Ірпіні, коли беруть 5 гектарів лісу, 4 забудовують, з гектара роблять красивий ухожений парк. Тому що це краще продає квартири і зовсім не займається соціальною інфраструктурою. І ті порушення закону, які люди ще себе називають якимись новими обличчями, як вони проводять сесії, як вони проводять заслуховування, як вони фальшують документи, я закликаю владу, опозицію дати чітку оцінку подіям, які відбуваються в Ірпіні. Я закликаю правоохоронні органи довести ті справи, які відбуваються, які не розслідуються, які фактично лежать під сукном і які тримають на гачку місцеву владу з ціллю їхньої максимальної фальшування і участі на стороні влади у прийдешніх виборах президентських. Дякую.